Команда міжнародних експертів продовжує роботу над розробкою плану управління відходами для Закарпаття, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Фахівці проєкту, що фінансується з ЄС, зібрали дані щодо кожної громади в області. Загрупувавши всю інформацію, перейшли до наступного етапу – вибору способів і методів, якими можна найефективніше налагодити процес управління відходами у розрізі їхнього походження – медичні, індустріальні, господарські. Однак у зв'язку з подією в Україні експертам доводиться суттєво оновлювати вихідні дані. Це пов'язано зі значним збільшенням кількості населення за рахунок внутрішньопереміщених осіб, а отже і продукованого сміття. Зростання кількості мешканців має сильний вплив на довкілля та перевантажує інфраструктуру з вивезення і переробки сміття. Як зазначають фахівці проєкту, такий план допоможе визначити, які об'єкти інфраструктури поводження з відходами є першочерговими. А отже, вирішити питання, пов'язані зі збільшенням кількості побутових відходів. Це проект міжнародної технічної допомоги, посилення спроможності регіональних та місцевих органів влади для впровадження та застосування законодавства ЄС у сферах захисту навколишнього середовища, протидії кліматичним змінам та розвитку інфраструктурних проєктів.